вітаю! Ви дивитесь телеканал «Рай», в ефірі програма «Новий погляд», в студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні маю надзвичайно поважну і цікаву співрозмовницю. Це генеральний консул Словацької Республіки в Ужгороді Янка Буріанова. Вітаю вас, пані Янко. Дуже приємно, що ви знайшли час, завітали до нас в студію. Саме зараз завершується ваша дипломатична місія в Україні. 4,5 років. Так. Немалий час. Як весь цей час ви провели тут в Україні? Що вдалося зробити? І найголовніше, з якими емоціями ви завершуєте свою дипломатичну місію? Добрий день, я дякую за запрошення. Дуже рада, що і в Івано-Франківську я можу поділитися пару думками. І якби коротко сказала, як дуже великий досвід, дуже великий діапазон різних ситуацій, котре я мала можливість пережити спільне з українським народом на Західній Україні, котра є консульським округом консульства словацького. Я відходжу в переконанню, що Україна на найліпшій дорозі і має все умови до того, щоб швидко все умови, котре Унія перекладає до нових членковських країн, щоб ці умови узупевнила і швидко пристосувала свою державу до членковства. Особлива тема – це Закарпаття, адже саме там ви проводили більшість свого часу. І знаю, що з нагоди завершення вашої дипломатичної місії в Україні голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль нагородив вас почесною відзнакою за заслуги перед Закарпаттям. Для вас що означає така нагорода? Ну і загалом, що можете сказати про цей абсолютно унікальний, особливий, мультинаціональний регіон України? Ні, я дуже вдячна і високо цінюю цю нагороду, бо це оцінка поважної роботи. І я думаю, що Закарпаття приймує старання зі сторони Словаччини. Також оцінила консул генеральну такою нагородою. Це правда, Закарпаття – унікальний край. І воно, як наш найближчий сусід, концентрувало мою увагу, мою енергію і роботу. Також значно більш всіх подій відбувалося на Закарпатті. Хоч я дуже хотіла бути частіше в Івано-Франківську, на Львівщині, в Тернополі, в Чернівцях, але правда, що Закарпаття найбільш було кожного дня дуже інтенсивна праця. No, з мого пункту бачення мені тішує, що удалося зробити порядок і зрегулювати найповажнішу частину нашої роботи, це є візовий процес. Також було на початку дуже важко, так без системи людина чекала в довгих чергах. Негарно було бачити, як 200-300 людей стоїть перед брамою консульства і не знаючи, хто перший, хто останні і таке неофіційні списки кожного дня інші. Takže udalo sa zaprovadiť pevný systém rejestrácie elektroničnej i dúmajú, čo ne ideál, ale značne lepšie cej proces prechodiť. Takže to je i náš úklon v stranu ukrajinských obyvateľí, klientov, že starajemo sa, čo by bolo vše regulárno zrobené. Udalo mi sa zrekonstruovati konzulstvo tak, že by bolo bilš podhotované do tej švidkej roboty konzulárnej i to duže pomohlo se varunti zrobiti.
Takže ja dúmajú, že cej proces s takým zadovoleniem báču, že je značne lepší. No i duže vážna situácia, takže dla mene intenzívno zmobilizovala sa transkordónna spolupráca prioritetovo s Zakarpatskou oblastiu, s subjektami. Bahato je i organizácií expertských, organizácií obyvateľských, mestečka, vsi. Oni vže prešli taký etap znajomstva i oni už podchodia do písania konkrétnych projektív, ktoré už chcú vzájemné duže dobré znania i vzájemnú dovíru, intenzívnu spoluprácu, i to je už také duže evropské. Takže z toho bahato tišujú sa. Якою була співпраця з місцевою владою? Адже за цих 4,5 роки різні політичні сили, скажімо так, правили в Україні, змінювалися і голови адміністрації в тому ж Закарпатті, змінювалися мери міст. Як вам виходило налагоджувати комунікацію зі всіма? Ні, ну, натурально, ми відкритий край, ми співпрацюємо s kožnou vládou, s kožným predstavníkom našeho suseda, takže to nemá žádných pretenzií, ale skážu, že troške energii se chotilo, že jak za 4 roky mojej misii minimálne v Zakarpatí bolo 4 holí v administrácii i v inších oblastiach. Takže bahato zmín, no, cikavo, že musela tak, jak by energiu i v tým kierunku bahato vydati. A ce netilky holovi administrácii, ce holovi rád, holovi merovie, holovi policii i inších vážnych inštitúcií, takže багато зустрічей, багато розмов. Цікаво було. Не можу оминути вашої співпраці з Івано-Франківщиною, з Прикарпаттям. Розкажіть, що вдалося зробити разом і які є плани на майбутнє? Ну, Івано-Франківщина також дуже в спектру бачення словаччини дуже важна область, дуже важна, і я також рада, що є інтерес і зі сторони суб'єктів Івано-Франківська о співпрацю. Я тішуюся з поводу, що співпрацюють і комори, obchodné komory, neznajú, jak všetky skázaty, ale univerzitet, imeno Univerzitet Štefánika, má aj duže dobré kontakty, nalahodil kontakty so slováckymi univerzitetami i už i konkrétne projekty naukové vytkrývajú, vydhotovujú, takže to je duže vážna správa, čo moloď má je možlivosť kontaktiv i naučania sa v druhej programy výmenné. No i vytkrýva je sa možlivosť, ona vže vytkrytá možlivosť studiovania na slovačine ako také studium, netýlky na programu výmennú čerez Erasmus alebo inšie programy. Takže slovačina daje možlivosť darmového štúdia na školách vyšších dla študentov z Ukrajiny i ce. Bahato študentov je zacekavlených i ja duže rada, šo i z Ivano-Frankivska moloď podhotovuje sa do štúdia na slovačine. Takže duže dobre, zaprašajú. Справді, останніми роками дуже велика кількість молодих людей з Івано-Франківщини їдуть здобувати освіту саме в Словаччину. Попрошу вас розказати детальніше, на яких умовах наші студенти можуть навчатися в Словацькій Республіці, які, можливо, є переваги, які плюси з вашого боку?
No, državne univerziteti, oni oferuju studijum besplatne, darmove studijum, z naturalnje, že student oplaćuje harčuvanje, oplaćuje hurtožitok i take dodatkove, ale same studijum se je besplatne, privatne univerziteti takže vidkrite, oni vže naturalne maju pevnu oplatu svojho rivnja. Je to važko skazati jaku, ale kožni privatni univerzitet stanovit za semester pevnu oplatu i ce je dla vsih, či dla slovackih, dla ukrajinskih, dla inših studentiv, ona odna. Je studium na slovačine, ce už je studium v Unii Europejskej univerzitety poviazane, certifikáty už europejského rivňa, takže už nepotrebný jakéž dodatkové pitverdženia o dosiahnutomu levelu svojej nauky. Takže Európa vže dla absolventív je vidkrita. Tak ja nadiju sa, čo je duže vážne dla studentív z Ukrajiny. Цікаво також, як у Словаччині сприймають Україну, українців. Тут важлива не тільки думка, позиція політиків, дипломатів, але й звичайних жителів країни. No, офіційно Словацька Республіка є дуже великим другом України і як одна з членковських країн, котра має такий сам глас, як Німеччина, як Італія, також старається, підтримує все якби старання України в керунку членковства і в керунку vyplňania reform, ktoré provodia do podhotovania sa do samotného členkovstva. Takže to je odna političná pitrimka, absolútna. Takže počas našho holovúvania v Unii Európejskej, ktoré bylo sa v druhom pív roku bylého roku, zakončilo sa 31. hrudňa, Slovačina starala sa, šob Ukrajina bola zavše, ukrajinský problém zavše diskutovaný v Rade Unii, znači tam, kde šukaje sa konsens vsich členov, krajín členkovských Unii, 28 krajov. Tak v tým napriamku môže tak. My duže chotili, že by ruchal sa bilž proces liberalizácii vízovej, takže veľký postup nastal v tej častine. Ce je pevný proces, ktorý musí byť vyplňoný. I proces netilky zo strany Ukrajiny, ale i proces ze strany Unii. Takže v tým procese byl zrobený taký povážny krok vpred. I z toho my duže tešujeme sa. No i obyvatele, to Ukrajina náš susid. Takže majú tilky cej najlepší dosvit, koli Ukrajinci povertajú sa zo Slovačiny i majú možlivosť s nimi spilkovať. I každý, joj, oni takí vidkrytí, oni takí radosní, oni nás pitrimujú. No, ce duže rada sluchajú také slova, ale dúmajú, že tak napravde je, bo mi je susid. I ce to slovo susid, ce absolutorium. Ну, насправді для України дуже важлива і цінна підтримка від Словаччини. Але цікава ще ваша думка, чому так важко і так довго Україна йде до тої спільноти європейських народів? Можливо, ми щось не так робимо? Можливо, це війна стоїть на перешкоді. Ваша думка? Ні, я не хочу оцінювати зам'язд великих політиків цей процес. Це не моя позиція. Але я не думаю, що би було так довго і важко.
цей процес є насправді довгий. Ми, ну, 11 років тривало, допоки ми підписували умови о асоціації до дня, коли ми вийшли в Унію. Такže і за 11 років це було багато роботи. І був і для Словаччини дуже важкий окрес, певний політичний в 90-х роках, що Унія не була зацікавлена такою словаччиною. Такže, а дуже остро і конкретно нам сказали, що такої словаччини, як в певних роках була політична ситуація, такої словаччини Унія не хоче. Takže potom zmobilizovala sa opozícia duže, duže ambitno, konkrétno, no i písla výbory, povstal nový úriad i cej už rozpočal barž tak, no, dynamično pracovať v kierunku vyplňania varunky, že by Únia вже сказала, так, підставові справи були виповнені і можемо розпочати конкретні негоціації о вступі до Унії. Але це вже дискутовано 2 роки з Польщею, з Чехами, з угорцями, а ми ще стále чекали, як, що з нами буде. Также і ми перейшли важкий процес підготовки. З огляду на досвід Словаччини, щоб ви могли порадити українцям, що потрібно робити, аби здійснилась та європейська мрія? Вірити в себе. Це перша справа. Вірити, бо Україна є дуже гарна, багата країна з добрими людьми, з великим досвідом, з великим навчанням, все підготоване, добрі люди, працелюбиві, вірити в себе. Ми це зробимо і зробите. Як членство в ЄС змінило життя мешканців Словаччини і коли ці зміни вже стали такими відчутними, помітними? No, воно словаччина змінювала се і в процесі підготовки до членства, бо реформи, котрі ми проходила, і болали, були і важкі, були, но, і економічні, якби великі економічні зміни в соціальній сфері, це все дотичило обивателі. Були і хвилі дуже важкі, коли були страйки, страйкували транспортні організації, що з каміони стали, словаччина заблокована, страйкували доктори в лікарнях, страйкували медичні сестри і навчителі певними формами. Но багато професійних груп виражало своє незадоволення з ситуації, але витримували ми цей час якби переорієнтації са з системи єдної на систем другий. Є, що і в соціальній сфері було потрібно якби сконсолідуватися, бо бюджет є такий, є, наші доходи до такої рівні і не можемо виплачати стільки, бо на це не маємо. Также і систем соціальних доходів попросту мусив бути такий простий, конкретний, лінійовий. Все і це болало обивателі. Але тепер уже якби правила ідуть, функціонують, а уже рівень життя підвищується. І це вже відчуває кожен обивател Словаччини, що є значно ліпше. Также, крім покращення рівня життя, якості життя, які ще головні переваги членства в Євросоюзі можете ви назвати? Ну, я б їм сказала, що це су структуральні фундуші, котрі ми зуживали і котрі дуже допомогли всім містечкам, всім зробити порядок з дорогами, з ходниками,
systémom oteplenia, systém dostarčania vody, systém zužitej vody, očišťálne vody i poprostu cej systém takého normálneho ekologičného žitia i utrimovania našeho šrodoviska za 10 rokov našeho členkovstva duže popravil sa. Že cev, že naturálne, že na vsich, ne v místach absolútne, ale i na vsiach separuje sa domový musor. Hej? Vsi znajú, že stiklo odno, papier druhý, še i biologičný odpad, ktorý humusuje sa biologično, spracuje. To už je tak vešlo v žitia, je tak naturálne, že nikto nedumaje, že tak 10 rokov tomu še nebolo absolútne. Takže to je dobre. Dorohy dobre, chodníky dobre, čistota je. Takže ce školy zmodernizované, kultúrne centra postavlené alebo zmodernizované, sportivné stadióny. Ce vse poprostu bolo zrobené za podtrimky európskych funduší. Takže my ešte beneficientom tých funduší. Takže bilš otrimujemo z Unii, jak dajemo. Príde čas, kolí prídu nové členkovské kraje, tak my musíme dávať, naše dochody budú vyššie, jak budeme vo sprini mati, ale už dúmajú, že tak maje buty, bo kolís my boli beneficientom. Takže... В Україні однією з таких найбільших проблем, не секрет, що є корупція. Борються з нею, але, на жаль, дуже довго і дуже повільно. І дехто саме це вважає такою основною перешкодою до вступу в ЄС. А скажіть, чи таке явище, як корупція, знайоме у Словаччині? Якщо так, то як ви боролися? Можливо, теж варто в цьому напрямку запозичити досвід? Ja dúmajú, že tam, kde ľudina, nedoskonalá ľudina, bo ona nie je doskonalá, žiadna ľudina, tak pojavujú sa i také negatíva a oni neobchodia ani naše kraje. Naturálne, že i také javišie bolo. I nechoču skazati, že nie je na Slovačine, ale ce je... Cej proces pristosovania sa do varunky, že musí byť jakby ústavodavča sila skoncentrovaná na príjmovanie takých ústav, ktoré konkrétno, duže jasno, klarovno skážu, co môže byť, co nemôže byť i jaké sankcie i dotrimovati ce zákony. Co najvážlivšie. Dotrimovati, bo zákon, ono je dla kožnoho obyvateľa, či je na takej funkcii, či na inšej funkcii. I to je vážne. No i my takže perešli taký proces. Takže to je absolútno normálne zjavišče. Ale treba vyriti v sebe, že bude lepšie. Že dúmka i jakby mentálne z ľudí bude zmínovať sa zmínami v ústavodavčej systéme. Пані Боянова, хотіла б ще повернутися до теми транскордонного та прикордонного співробітництва. Теж, як думаєте, налагодження Україною співпраці з європейськими сусідами, наскільки може пришвидшити процес євроінтеграції? No, ja думаю, že це є настрій або інструмент, jaký povstal po to, že by jak najbilš podhotovoval asociované kraje do varunky, jaké funkcionujú v Unii. Takže to je podstava tej spolupráci, že oni znali, jaká je filozofia fondiv, jak potrebno s tými šrotkami pracovať, jak potrebno evidovať i čitko, regulárno i
і дуже конкретно і справедливо все здокументувати, гей? Відказати, як, коли, за яких варунків, в якому курзовому, в якій курзовій позиції були, які шрідки зужите, і все документи мусять бути ясне, чисте. Багато українців вважають, що із вступом у Євросоюз в Україну поринуть іноземні інвестори, будуть вкладати в нас свої кошти. Як ви гадаєте, чи можна говорити про такий взаємозв'язок? Ну і найголовніше, як залучити інвесторів в нашу Україну? Чи привабливі ми для іноземців, для європейців? З точки зору ведення бізнесу. Я тільки так можу сказати, що власне інвестиції, заграничні інвестиції на Словаччині власне зробили можливість росту рівні життя, бо дали працю, дали роботу багатьох обивателів, котре кедy старе фірми вже не були здатне працювати в системі європейських вимог, hej, бо там уже все продукти мусять бути сертифіковані, мусять мати свої технологічні вимоги, процеси. І старі фірми вже не були здатні, також їм було потрібні інвестиційна підтримка, щоб все машини, всю технологію по просту зробили новою, щоб могли конкурувати в środowisku europejskim, a bez inwestycji zagranicznych to nie było możliwe u nas. No, po prostu nie mieliśmy taki potencjał sami wydrodzić swoją promysłowość. A duże, duże tym inwestorom dziękujemy. I jeszcze bez przerwy dla nas ciekawi nowi inwestori. My, naša promyslovosť, tak poviem, stojí na produkcii automobilov, mašín. No. I takým najbližším i najstarším investorom Volkswagen. V Bratislave po tým je Kia v Žiline, Peugeot Citroën v Trnave i teper už buduje sa veľká, veľká automobilná produkcia Range Roveru v Nitre. Takže 4 veľké svetové automobilky bude produkcia na Slovačine. I my už teper produkujeme, už pár rokov, produkujeme najbližš automobily na holovu obyvatela u Svíti. Takže už je taký, tak poviem, starý Detroit už je na Slovačine teper. A to daje možlivosť roboty, práci, rostné riven žitia, každý zadovolený, bo pracuje. I to daje takú pevnosť dla rodín, že oni majú stály príjem, stály možlivosť poprostu zarabľať i to pomohlo Slovačine. Також, що порадити українцям, як можна залучити інвесторів і які умови потрібно створити для того, щоб бізнесмен за кордону готовий був вкласти свої кошти, розвивати, вести бізнес, до прикладу, в Івано-Франківську або ж в Ужгороді? Важке питання, бо я не хочу оціняти варунки України, але ані не є експертом в області бізнесу, також важко. Але це є, так повім, з пункту бачення інвесторів, бо це приватні інвестори, це приватні фірми, приватні конгломерації. Вони все бачать на варунки законодавства, яке є, чи є добре поставлене законодавство і чи є певність права в Україні. Так, щоб за певних варунків, коли вони свою інвестицію вкладають, мали певність, що за 5 років, коли
No, zmenitá sa situácia, bude právo garantovať ich privátnu vlastnosť. Dúmajú, že to je dla investori v taká podstava. Pevnosť práva. I že by zdobuli sa toho práva, ktoré za jakých varunky oni tie investície vkladali. Зараз чи приваблива, чи цікава Україна для словацьких бізнесменів? Можливо, вже якийсь є досвід співпраці? Так, натурально, що і словацький бізнес має свої пункти на Україні, що в різних областях i je interes podalší, no ale chce na riveň malenkej slovačiny i celého na veľkú Ukrajinu ešte tak, jak poviem, nebaháto, nepýstavové investície. Ale je interes, slovacké investície sú prísutné i še čekajú na môže konkrétne umovy до наступної співпраці. Як вже згадували раніше, останні півроку Словаччина головувала у Раді ЄС. Якщо не помиляюсь, це вперше, коли Словаччина головувала. Так, перше. Окрім підтримки України на шляху до євроінтеграції, на чому ще акцентували свою увагу, свою роботу? Slovačina rozpočínala svojeho holovovania v duže vážkym čase. V duže vážkym. To bola kulminácia migrácií, Brexit, hej, ktorý bol nebo očekývaný, ale i tak zaskočil všich, jak zakinčil sa. Takže duže také plivanie Unii. Takže že nepevný, čo bude z Uniejú. Takže pýstava bola odzískať dôveru v Úniu. No i povážny krok v tým kierunku bola organizácia Bratislavského samitu prezidentiv i premiérov členkovských krajín, ktorý dal signál i rozpočal sa tzv. Bratislavský proces diskusii na téma majbutného Únii. Ale už v Bratislave vsi lídry evropejský, že vyslali signál, že chočemo Evropu, chočemo Úniu. Takú budemo starati sa, že by bola še lepšia dla obyvateľi, še pevnejšia, še zrozumilejšia, ale signál byl vyslaný, že Únia, o Úniu je veľký interes i Únia je napravde duže životozdatný projekt. Пані Бурянова, наступне запитання особистого характеру. Дипломатична місія в Україні завершується. А що далі? Чи думали ви вже над тим, чим будете займатися після повернення додому? Дякую за питання. Також дуже цікаве для дами в певним віку. Також я повернуся до МСЗ-ту. Так думаю, що ще якийсь час попрацюю. Передаю свій досвід з праці на Україні. Ну і також хочу вже трошки відпочивати і мушу думати, як буду свій час розділяти між свої інтереси, здоров'я, родину і так, коли вже буду на пенсії. Чи будете підтримувати зв'язок з Україною, з українцями, з якими ви вже встигли потоваришувати? З великою радістю, бо знаю середовиська українців на Словаччині і в Братиславі, не тільки в Братиславі і інше, але з великою приємністю буду з ними співпрацювати. Takže už rozmavľala s pánom poslom Ukrajiny v Bratislave, s novým poslom, že budemo pracovať, budemo šukať vše nové možlivosti dla pevnejšieho poviazania slovacko-ukrajinských stosunkov. Ну що ж, будемо завершувати. Та на кінець маєте нагоду ще звернутися до прикарпатців, до глядачів телеканалу «Рая», щось їм сказати добре, щось, можливо, побажати. Дякую. Дорогі наші друзі,
Я з великою приємністю завжди відвідувала Івано-Франківськ і Франківщину і переконала се, що ви фантастичні люди і бажаю вам щастя, здоров'я, великого-великого розвитку вашої гарної Івано-Франківщини і перед усім миру на Україні. Всього найкращого вам. Дякую вам за цікаву розмову, дякую за той позитив, з яким ви прийшли до нас на ефір. А глядачам хочу нагадати, що гостею програми «Новий погляд» була генеральний консул Словацької Республіки в Ужгороді Янка Бурянова. Дякую за те, що з нами. На все добре.